Цей сюжет не був би можливим, якби не проявлена чуйність простих українців. По-перше, я дуже хочу подякувати людям, всім людям, які давали мені надію. 800 тисяч гривень пожертв удалося зібрати для бійця, якому у серпні 15-го року під час обстрілу Мар'їнки вирвало усе праве плече. Я тільки пам'ятаю великий бабах і все. Роман воював у 28-й механізованій бригаді. Йому 34 роки, з них останні два – виснажлива боротьба за життя. Кома, більш ніж два десятки операцій, шпиталі Дніпра і Києва, півроку лікування в Німеччині. Центральний воєнний госпіталь Бундесвера. В Німеччині мені виростили кістку. 18 сантиметрів кістки виростили мені там. А з суглобу вони нічого не могли зробити. Плечового суглоба у Романа немає. Його чекала або ампутація, або жорстка фіксація, без шансу хоч колись порухати і відчути свою праву руку. Йому пропонували той кусок плеча, який залишився, просто взяти його з лопаткою, зростити, ну і двигався б воно так, а крім того, у нього ще була лопатка, як крило отак от торчало. Новітні клітинні технології, які розробили донецькі лікарі-біотехнологи, тепер дають великі сподівання, що Роман розпрощається з інвалідністю. Хірург Володимир Оксимець переїхав із Донецька в 2014 році і тепер ставить на ноги бійців, які воюють, зокрема, і за його рідне місто. Якщо нам вдасться відновити хоча б при таких повреждениях процентів на 50-60 функцію плечового сустава, там, де не було взагалі плечового сустава, я думаю, що це буде вже велике досягнення. У цій приватній клініці минулого вівторка Роману зробили підготовчу операцію. Попереду ще 2-3. Медики планують відростити необхідні кісткові фрагменти і наново скласти плечовий суглоб. Процес тривалий, болючий і недешевий, але пацієнт уже широко усміхається. Все буде гуд. І не сумнівається ще трішки і зможе обійняти дружину, дочку і сина обома руками. Склалося так, що мені Бог дав другий шанс, так що його треба використати в повному обсязі. Курс Романової надскладної реабілітації зі знижкою клініки коштує 800 тисяч гривень. Уся ця сума уже зібрана завдяки простим українцям і волонтерам з організації «Народний проект». Печально, що мало к нам привлекаются крупные спонсоры, да, то есть какие-то крупные компании могли бы брать, как бы, знаете, как под опеку этих бойцов. Волонтери уже більш ніж 3 роки співпрацюють з цією клінікою. Тут солдатам знижка 40-50%. І так гуртом рятують вояків від тяжкого каліцтва. За цей час понад 10 тисяч людей внесли свої пожертви. 24,5 мільйона гривень. На эту сумму у нас удалось уже принять в проект более 84 ребят и сделать операцию уже практически 75. Разом із Романом у палаті оговтується після операції ще один військовослужбовець – офіцер 95-ї бригади, житомирянин Сергій, поранений у травні цього року під Горлівкою. Йому загрожує втрата плечового суглоба і ампутація лівої руки. Підйом не працює і роздроблений суглоб. Щоб зберегти суглоб і максимально відновити функції руки, потрібно 400 тисяч гривень. 50 тисяч Сергію уже зібрали. Цього вистачило на першу операцію. Дякувати людям, що допомагають. Сергій не здається. У нього великі плани на майбутнє. Він 3 роки вже воює і хоче повернутися на фронт. Планую встановитися на всі 100% і повертатися до служби. Ольга Петрівна, Микола Лєбєдєв, 5-й канал.